Прийшов журавель до журавочки. Здібності Марічки до музики батьки помітили дуже рано і одразу вирішили, шлях доньки однозначно веде саме до музичної школи. Ці всі іграшкові музичні інструменти, постійно вона гралася тільки такими. Потім у нас з'явилось справжнє піаніно, вона починала свій день не з того, що вона там, як всі дітки, прокидалася, вмивалася, снідала, а вона перше, чим відкрити очі, вона зразу бігла, сідала за фортепіано і там музицирувала. Зараз Марічці 11. Попри свою незрячість, дівчинка самостійно пише ноти і грає на фортепіано. Їй це дуже подобається. Вона мріє бути музиканткою. Я навчилася грати, і в мене дуже виходило, і в мене це викликало дуже гарне захоплення. Я співаю на конкурсах. Багато разів виступала на різних сценах. А цей юний співак у школі займається всього 2 роки. Складно повірити, але до уроків музики Мирон взагалі не розмовляв. У нього аутизм. Ми витягували кожну букву, кожен слух. Це за плечами великий пройдений путь. І подивіться, можливо все. Ребенок поє, ребенка готують к фестивалям. Ребенок музицирує, здає на рівних екзамени по музиці. Музична школа номер 11 відкрила двері для дітей з особливими потребами кілька років тому. Зараз тут 19 подібних учнів. Ними опікується психіатриня Лариса Анатоліївна. Ці діти – її пацієнти за місцем проживання, а музика – один із найкращих методів терапії, запевняє пані Лариса. Лечение музыкой было издавна уже известно как позитивное мероприятие относительно психики таких детей. Второй аспект – это социализация. Собственно, у ряда детей из-за узкой социализации и вообще полное ее отсутствие иногда и бывают психические расстройства. То есть это как и профилактика, и тоже как лечение. Діти із вадами зору, слуху, а також із розладами аутистичного спектру грають на різних музичних інструментах – фортепіано, бандурі, флейті, а ще співають. Проте, окрім спеціальних освітніх програм, ці учні потребують особливих побутових умов. Про особливі ж годі й мріяти наразі немає просто нормальних. Шкільні класи не знали нових шпалер та свіжої шпаклівки не один десяток років. Посмотрите, в яких умовах приходиться нашим дітям, нашим дорогим. Ні, навіть елементарного, звичайного ремонту. Був такий випадок, коли попліснявіли стіни і під час уроку вокалу, під час розпівки Марічка моя надихалася і плісневе, все закінчилось сльозотечею і тим, що вона вирвала взагалі. Цим питанням обіцяло зайнятися управління культури міської ради Дніпра. З 2018-го чиновники офіційно запровадили інклюзію в музичних школах і навіть начебто виділили 200 тисяч гривень на ремонт 2 класів. Проте він завершився достроково і все переклали на плечі батьків. Прийшла комісія, прийшла бригада, поміняли кілька батарей і ободрали обої. На том 1,5 роки назад все це було закінчено. І школа, адміністрація школи говорить, ми устали боротися, ми устали ходити по інстанціям, нам ніхто не допомагає. Управління культури відправило нас на бюджет участі, щоб ми оттуда отримали гроші. Куди ділись ті 200 тисяч, ми не знаємо. Проект зібрав майже 350 голосів. Їх для перемоги не вистачило. Та виявляється, школа має альтернативу. За рішенням управління культури міста, заклад отримав приміщення на базі дитячої бібліотеки неподалік. Завідувачка філії підтвердила, із музичною школою це обговорювали ще рік тому. Ми звільнили старший зал нашої бібліотеки під музичну школу, були проведені ремонтні роботи і вже з 1 вересня цього року ми повністю надали їм вільне приміщення, яке було готове для занять з дітьми. Проте зал з того часу і досі порожній. Чому, нам розкаже директорка школи Євгенія Ляхова. Обіцяла інтерв'ю наступного понеділка. Ми також надіслали офіційний запит на ім'я начальника управління культури Євгена Хорошилова. Просимо пояснити ситуацію з інклюзивними класами і з точки зору чиновників. 9 канал слідкуватиме за розвитком подій. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.